В апреле в Украине стартовала государственная программа «Доступные лекарства». Она предусматривает обеспечение бесплатными препаратами пациентов, страдающих сердечно-сосудистыми заболеваниями, сахарным диабетом второго типа и бронхиальной астмой. Для получения лекарств нужно состоять на диспансерном учете и предоставить рецепт. Активно реализуется программа и в Запорожье. В ней заняты 53 аптеки. В Горздраве говорят, этот список будет пополняться. Узнать, какая из аптек участвует в программе, можно по соответствующим наклейкам. На сьогодні затверджені референтні ціни на основні препарати. Це 18 препаратів для лікування серцево-судинних хвороб, це 2 препарати для лікування цукрового діабету і 3 препарати для лікування бронхіальної астми. Пацієнт має можливість за рецептом в аптеці отримати або абсолютно безкоштовно препарат вітчизняного виробника, або доплативши різницю між референтною ціною та ціною фірми-виробника, імпортний препарат.